Другу резервну лінію електропередач до Запорізької атомної станції відновлено. Про це повідомили у прес-службі МАГАТЕ. З точки зору ядерної та радіаційної безпеки, вкрай важливо підтримувати стабільний зв'язок із енергосистемою України і надалі, щоб системи безпеки станції були постійно заживлені. Про це повідомив державний інспектор із ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков під час брифінгу в медіа-центрі «Україна». Енергоблоки Запорізької атомної електростанції завантажені ядерним паливом. А опромінене ядерне паливо, яке знаходиться всередині, має залишкове тепловиділення. Це потребує його постійного охолодження, відповідно, водою. Подаємо електричними насосами. Значить, і для того, щоб ці електричні насоси працювали, потрібно забезпечення атомної електростанції в будь-якому випадку електричною енергією. В разі, коли жоден з енергоблоків Запорізької атомної електростанції не працює на потужності, то електрика для роботи цих систем, систем безпеки, систем, які охолоджують опромінене ядерне паливо, береться від енергетичної системи України. На випадок повного знеструмлення на Запорізькій АЕС передбачені відповідні системи, так, наприклад, резервні дизельні електричні станції, РДС, передбачені для того, щоб виробляти електрику для живлення власних потреб у разі відсутності живлення власних потреб від енергосистеми України. Але справа в тому, що обсяг палива дизельного не безмежний. В нас наявне паливо приблизно на 10 діб роботи. Для відновлення умов експлуатації Запорізької атомної електростанції повинні бути припинені обстріли окупантами самої станції, прилеглої до неї території та лінії передачі, що з'єднують атомну станцію з енергосистемою України. Нагадаємо, ввечері 10 вересня після поновлення однієї з ліній зв'язку Запорізької АЕС із енергосистемою України стала можливою повна зупинка атомної станції, відключення 6-го енергоблоку від електромережі та переведення у холодний стан.